Страшна війна прийшла на нашу землю, здавалось, не до творчості всім нам, але малюнки наші, і пісні, і вірші – це наша відповідь триклятим ворогам. На ЗСУ і ТРО боронять, всі, хто загинув, то герої назавжди. Ми відбудуємо міста наші і села, розквітнемо лиш трішечки завжди. Надія, віра і любов до України щодня нам сили додають, повір, ми разом цю війну переживемо, і в Україні знову запанує мир. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця. Україна навіки жива. Україна – це наша земля. Україна єднає серця.